свято, тому що всі ми були маленькими колись дітками, і всі ми родом з дитинства. І хочеться, щоб наші діти мали все саме необхідне для того, щоб вони могли цим користуватися, щоб життя їхнє було веселе, щоб дитинство було гарне. Вітаю вас, вам велика подяка за ту роботу, яку ви робите своїм колективом. Всього вам самого найкращого. А це для того, щоб ми на фізкультурі могли собі там займатися правами. Дякую. Давайте вітаємо. І проявляють турботу про дітей. Хай ваша така нелегка праця, хай сторінці вам воздасться за ту турботу, бо ми знаємо, що діти – це наше майбутнє. Щоб був мир, щоб було світло, щоб було щастя на землі. Ще на декілька хвилин. Може, ми запросимо?